Чи можливо прописати законодавство? Чи можливо прописати закони таким чином, щоб той, хто приватизовує, не зміг би збанкротити підприємство? Чи можна виставити умови законодавчо таким чином, щоб інвестор був відповідальний? Це, напевно, до вас запитання, пане Андрію. Ви знаєте, сьогоднішнє законодавство, навіть сьогоднішнє, воно має дуже багато зобов'язань, які покладаються на інвестора. І проблема в тому, що майже завжди ці зобов'язання не виконуються. І от я вам навіть наведу конкретний приклад. Так як це зробити? Як це зробити? Ну, послухайте, я вам кажу, що навіть сьогоднішнє законодавство це має, але сьогодні політичної волі недостатньо його виконувати. Тобто не вся проблема тільки в законодавстві, є ще проблема політичної волі. Нинішній уряд зараз, згідно законодавства чинного, мав би розпочати процес повернення до державної власності стратегічного підприємства «Укртелеком», тому що інвестор не виконує своїх інвестиційних зобов'язань. Дуже приємно, що з тої сторони підтримка є. Але уряд цього не робить. Питання чому? Чи не є це політичною корупцією? Чи не є це певними закулісними домовленостями з олігархами? І якраз про це я хотів би сказати. Але, звичайно, це має бути обов'язково дуже чітке законодавство в питанні зобов'язань. Тому що власність зобов'язує. Дуже дякую. Це від...